Я дуже вдячним представникам багатьох компаній, які, незважаючи на те, що шалена бюрократія, шалена корупція, побудували бізнес і дають приклад, яким чином можуть розвиватись компанії, яким чином по європейським, по світовим стандартам. Я впевнений в тому, чим більше людей приїжджає і показує приклад нових технологій, ноу-хау, приклад тих країн, по яким, в яких вони працювали, і такі ж чином тут дають робочі місця, вкладають гроші, платять податки. Це дає можливість країні також розвиватись. І моє завдання – зробити, я розумію, що в цих умовах дуже складно, в економічних умовах, зробити так, щоб кожен інвестор, чи вітчизняний, чи іноземний, відчував, що його інвестиції захищені. Зі свого боку, я протягую руку кожному, хто хоче приїжджати в Україну, кожному, хто хоче приїжджати у Київ, кожному, хто хоче інвестувати гроші, інвестувати ідеї, інвестувати сили, енергію. Ми будемо дуже вдячні.